Два золота та одна бронза – саме стільки нагороди з чемпіонату Європи з фітнесу привезли юні черкаські фітнесисти. Змагання проходили в Будапешті. Вони розпочалися 4 жовтня і тривали протягом 3 днів. За цей час наші юні спортсмени встигли підкорити європейські змагання. Відзначилася Анна Мельникова. Дівчина стала першою у категорії «Діти до 7 років». Повторила успіх своєї колеги і Марина Гончаренко. Юна фітнесистка здобула золото серед суперниць 10-річного віку. Ще одна наша землячка Марина Кучер після запеклої боротьби виборола бронзову нагороду. У підсумку набраних балів наша збірна посіла 3-те загальнокомандне місце.